І радісне свято Дня Соборності буде для українців із гірким присмаком доти, доки чобіт українського російського окупанта топче нашу українську суверенну землю Криму, Севастополя, Донеччини і Луганщини. І радісне свято Дня Соборності буде для українців із гірким присмаком доти, доки чобіт українського російського окупанта топче нашу українську суверенну землю Криму, Севастополя, Донеччини і Луганщини. На злодії шапка горить, і він хоче уникнути міжнародної відповідальності за свої злочини. Оскара! Оскара! А такие люди, как Моторола Легиви, они неэффективны на сегодняшнем этапе гибридной войны, которую против нас развязала Украина. Украина. Цинічні бандери. Бандити. Мілітарній формі зі зброєю в руках.